Привіт! Мене звати Юлія, я живу 3 роки в Канаді. І я хочу розповісти сьогодні про 5 моїх помилок, які я допустила, будучи тут за ці 5 років. Почнемо з першого. Це буде дуже коротко. По суті, я дуже прошу, не повторюйте цих помилок та вчіться на чужому досвіді. Окей, це перша помилка, це було купувати білети на Києві. Що сталося? Що була за історія? Я вирішила поїхати в Україну через 6 місяців, будучи в Канаді, тому що я дуже скучила, і ці 6 місяців були дуже важкими для мене. І я не збирала ці кошти, я кожен місяць з кожної зарплатні просто брала тих $50 і перекладала їх на американські, для того, щоб приїхати в Україну, щоб в мене були кошти, щоб я могла залишити своїм батькам. Ось, я дуже хотіла, і я це зробила. Але в чому була помилка? Я купувала білети на Києві, і там були одні з дешевих квитків, які були з Польщі в Калгарі вже на зворотньому шляху через Лондон. Я писала в групи, питала люди, хто так летів, чи окей, не окей, пустять мене, не пустять, тому що я розуміла, що в Лондон потрібна віза. Але всі в групі мені просто писали, та в тебе транзит, все буде окей, лети, купуй білети, не переживай. Але що сталося? Так як я купила білети, які були непрямі, тобто це було 2 окремих квитка – Польща, Лондон, Калгарі, то це рахується не транзит. Тобто вони думають, що ти хочеш залишитися в Лондоні. Через це мене просто-напросто в Польщі не посадили на літак. І я втратила свої квитки, мені ніхто за них кошти не вернув, тому що коли я купувала квитки, я не хотіла переплатити цих $25 на страхування. Через це в мене не було ніякого страхування на випадок, якщо мене не посадять на літак або щось станеться. Я просто втратила 2 квитка. Польща, Лондон, Калгарі. Це десь обійшлось мені в $600. Але мені ж потрібно було якось добратися в Канаду. І найближчий рейс був з Амстердама, не з Варшави, а саме з Амстердама. І в мене було 24 години, щоб добратися в Амстердам. Літаків не було. Тобто, єдиний варіант був – це поїхати або потягом, що він не їхав в Амстердам, або їхати автобусом. І я поїхала на станцію, я почала шукати, які автобуси їдуть. І я купила білет в Амстердам за €80. Ось, я була дуже втомлена, тому що я їхала з України в Польщу, ми стояли на кордоні 14 годин. Ось. А потім мені потрібно було їхати з Польщі через всю Європу в Амстердам на автобусі по хайвею. Тобто це було не супер там, що я побачила всю Європу, я просто побачила хайвей. І спала я буквально там 10 хвилин, це все. Я дуже була втомлена, реально, я дуже була втомлена, я просто хотіла швидше прилетіти додому. Я переживала, як там буде в Амстердамі, тому що там також дуже бізі аеропорт. Але все було окей. Скажу по цінам, що я переплатила. По-перше, я втратила своїх $600 за квиток. По-друге, я заплатила за автобус. Це було, як я вже казала, це плюс-мінус $100. І плюс мій квиток з Амстердама в Калгарі коштував $1100. Тобто я переплатила $2000 просто через те, що я не подзвонила на лінію до авіакомпанії і не спитала, чи мене посадять на літак, чи я можу купувати ці квитки. Або через те, там, наприклад, мені б могли повернути ці кошти, якщо б я заплатила цих $25 за страхування. Але я цього не зробила, і це реально дуже така велика сума для мене була в той момент. Та й зараз $2000 канадських – це майже 2 місяці моєї роботи. Ось. Тому, якщо ви не впевнені, краще зателефонуйте. Це займе вам годину максимум. Там постояти на лінії, там повисіти, чи як там кажуть.
Ось, але ви будете знати точно, що вас посадять, ви не втратите, ваш багаж довезуть, тобто у вас все буде окей, і ви не будете щодо цього переживати. І не купуйте якісь супердешеві квитки, якщо ви бачите щось там, незрозуміло. Чого так дешево, якщо всі останні квитки ви бачите там $3000, а тут за $600, треба задуматися. Краще написати в службу підтримки, краще позвонити і знати точно, що ви можете там летіти. Це перше. Друга моя помилка також була пов'язана з грошима. Це те, що тут в Канаді твої відпускні, їх не платять, коли ти йдеш в відпустку. Тобто тут як такої відпустки в тебе є тиждень, але ти можеш ці дні брати там по п'ятницям, наприклад, і ти вже не підеш в відпустку. І вони платять ці відпускні 4% від твоєї заробітної платні. Деякі роботи, якщо ти найкращій роботі, тебе більше відсотків. Ось, але 4% це мінімум. Ось, і вони додають це в кожну твою зарплатню. Тим самим в тебе є там кожен місяць якась певна сума, яку тобі виділяють на твою відпустку. Я просто ці гроші клала на сейф, так само, як всю решту грошей. І потім, коли я захотіла поїхати в відпустку, я думала про це, тому що я реально втомилась за 2,5 роки. Я не змогла це зробити, тому що мені було шкода таких великих грошей з мого сейву. Але, як я вже зробила, я просто скажу, як я це виправила. Я відкрила просто своєму в мене CIBC банк, в мене є як основний рахунок, є saving аккаунт, який вони відкривали відразу. Я просто написала в підтримку, кажу, я хочу ще один аккаунт для vacation. І вони в цей же момент, це зайняло в мене 3 хвилини. Я відкрила собі ще один saving аккаунт, я за нього не плачу. Тобто я просто туди перекидаю ці кошти, які в мене на vacation, в цей аккаунт. І коли я хочу поїхати в vacation, я бачу, в мене є сума, я знаю, що це на відпочинок, я просто звідти її беру і все cool. Тобто в мене немає якогось стресу, що я зі своїх останніх коштів там, або зі свого сейва, які б я могла потратити там на перший депозит будинку, або там, щоб купити машину, там перший депозит дати, або на якісь такі речі зняти звідти кошти. Бо, наприклад, поїхати в ту саму Мексику або Домінікану на одну людину це буде плюс-мінус 1500, дивлячись, який сезон, який туроператор. Ось. Тому це десь 2 місяці моєї роботи. Не 2. Це місяць моєї роботи, тобто 4 тижні. І це великі кошти, тому що я також маю платити за проживання, за їжу і за все інше. Тобто мені так взяти і витягнути ці кошти, це дуже боляче морально. Через це я просто 2,5 роки не відпочиваю, і я вже розумію, що це прям too much, і потрібно з цим щось робити. Тому не доводьте себе до такого, намагайтесь мінімум раз в рік їздити відпочивати на тиждень, щоб ваш менталітет все відпочило, ви могли з новими силами продовжувати. Якщо ви відпочинете, у вас буде набагато більше сил і енергії для того, щоб починати щось нове, щоб міняти роботу, для того, щоб робити своє життя краще і ризикувати. Тому що на відпочинку у вас буде час подумати, що вам подобається, що вам не подобається, що ви хочете змінити, і це реально працює. Наступний 3-й пункт – це пошук роботи заздалегідь. Чому я про це кажу? Тому що бувають такі ситуації, от ви працюєте на роботі, вроді все ок, да, але в один момент ви бачите там вони якось неправильно тобі відповіли. Наступний момент ви бачите, що вони там тебе недооцінюють або від тебе щось хочуть максимум. Ти такі, ладно, все прийде, все окей. І це накопичується, і потім ви вже не можете там працювати, вам так важко, ви заставляєте себе йти на цю роботу. Але для того, щоб знайти тут роботу, потрібно мінімум місяць. Це просто мінімум. Місяць, 2, 3. Якщо роботу якусь класну, яка вам буде подобатися, може і довше буде, тому що там, наприклад, в них немає відкритих вакансій на ту компанію, яку ви хочете, але в них, наприклад, через
6 місяців піде в декрет там жіночка якась. І ви просто в черзі на цю вакансію, і вам потрібно ще 6 місяців працювати на цій роботі. А подумайте, якщо ви, наприклад, побачили перший пункт, що вас ця робота не влаштовує, або вам не підвищують зарплатню, і ви таки почали б шукати, і ви б знайшли через 3 місяці цю роботу, на ту роботу, яку ви на даний момент виходите більш-менш ок, але ви вже можете перейти на нову. І ви можете вибирати з декількох варіантів, тому що коли ви вже не можете ходити на цю роботу, ви погоджуєтесь на будь-який варіант, і просто який вам скаже приходь, типу окей, навіть якщо це гірше, просто ви вже не можете там працювати. Тому, будь ласка, шукайте роботу заздалегідь. Навіть тут канадці так роблять. Навіть ті канадці, які працюють на гарних роботах, вони завжди шукають роботу. Спитайте в будь-якого канадця, який на роботі, вони в пошуках нової роботи, яка буде класніша, більш оплачувана, більше бенефітів, яка буде ближче до будинку. Да? Тобто є якісь певні пріоритети, там, де графік буде кращий. І вони постійно в пошуку. І їм дуже ізі перейти з одної роботи в іншу. Так само їм ізі переїхати з одного будинку в інший, з одного міста в інший. І вони таким самим чином ростуть, в них більше грошей. Вони дозволяють собі більше нерухомості. І потім, коли вони старі, вони можуть купити собі, як тут багато хто робить, якісь супер спорткари і ганяти, і насолоджуватись життям. Жити десь там в Мексиці або в Домінікані, приїжджати сюди на півроку, щоб отримувати пенсію. І, в принципі, таке все. Ось. А наступний пункт – це такс. В мене була така ситуація, те, що я працювала, одна робота в мене була full-time, а інша part-time. Ось. Але потім все змінилось. Як ви знаєте, тут part-time роботодавець не платить за вас такс. Тобто і ви також не платите такс. Якщо у вас, наприклад, 2 роботи, одна full-time, яка платить за вас такс, а інша part-time, яка не платить за вас такс, то в кінці року, коли ви подаєте декларацію, вас питають: окей, у вас спільний дохід такий-то, ви заплатили тільки з такої-то суми. Вам потрібно доплатити. І як в мене вийшло, що мені прийшлось доплатити десь 1500 таксу. І це такі кошти для мене були тоді на той момент. Я не розуміла, чого. Я плачу такс, з роботи платять такс. Я плачу такс всюди тут. Тобто там одяг, машина, бензин, на все я плачу такс, і тут вони мене просять іще так заплатити. Тут така система. Тобто, якщо ви на part-time, роботодавець за вас не платить. Уявіть, якщо у вас 2 part-time роботи, і ніхто за вас не платить такс, то вам в кінці року прийдеться заплатити таку нормальну суму. Якщо вас влаштовують 2 part-time роботи, просто кожен місяць відкладаєте цю суму. І відкладаєте там save account tax, зробіть, або там, не знаю, якщо ви в кеш відкладаєте, зробіть там на такс. І у вас просто будуть гроші, щоб потім заплатити, тому що це не прикольно брати кредит для того, щоб заплатити такс в Канаді, повірте мені. Ось, і ще один такий момент, що ви можете зробити, це просити вашого роботодавця знімати якусь певну суму, вони можуть це робити. Наприклад, в мене робота платить за мене плюс $55 кожних 2 тижні, для того, щоб якщо в мене буде додатковий дохід, мені не потрібно було доплачувати. Я краще отримую рефанд в кінці року і кожен місяць буду ці $50 екстра платити, ніж потім мені потрібно буде в один момент віддати 2000 там, чи 1000. Це все одно кошти. Це ті кошти, на які могли піти на квартиру, на відпочинок і так далі. Тому слідкуйте за своїми таксами. Дуже багато відео про це, дуже багато лайфхаків. Якщо вам цікава ця тема, тому що я проходила курси по таксам і по всьому цьому. Якщо вам цікаво, пишіть ваші запитання в коментарі. Я на все дам відповідь або запишу окреме відео. По тому, як зекономити, що можна списати, навіть якщо ви там на звичайній роботі, і як уникнути там якихось ситуацій, щоб вам потім відмовили в продовженні work-перміту або відмовили в permanent residence. Ось, тому що все це впливає і вам просто можуть не видати ваші документи в кінці. Ось така от історія. Наступна – це англійська.
але всі і так говорять про англійську. Я просто розповім свою історію. Я ходила на курси, які мені багато всього дали, але після того, як я закінчила їх, то я перестала вчити. Моєї англійської достатньо для того, щоб розуміти канадців, для того, щоб індусів розуміти і так далі. Тому що, тут ви знаєте, як тут працює. Ось, але для того, щоб піти на нову роботу, я вважаю, що моя англійська недостатня. І якщо б я кожен день просто вчила по одному тому слову, якщо б я раз в тиждень приділяла свій час, 10 хвилин на граматику, я почувала себе на даний момент набагато спокійніше і впевненіше. Через те, що я цього не робила, я почуваю себе низькопробною, можна так сказати, що я не можу подаватися на якісь класні вакансії, і це принижує мою самооцінку. Тому, будь ласка, вчіть кожен день одне слово в день, це краще, ніж нічого. Якщо ви можете приділяти цьому більше часу, приділяйте. Якщо не можете, одне слово, не знаєте щось, наприклад, працюєте на роботі, не знаєте, як сказати кастрюля, да? Окей, записали собі на українській мові в телефон кастрюля, прийшли додому, вивчили, як буде кастрюля. І так зі всім. Тобто для того, щоб ви навіть на тій роботі, які ви на даний момент, могли почувати себе набагато комфортніше. Ось. І хочу сказати ще один пункт, це буде 6-й пункт. Це не ходити ні на які події. Тобто тут в Канаді, навіть в маленьких містах, багато церков, багато приїжджають сюди, якісь певні цирки і так далі. І я на них не ходила, тому що мені було шкода часу, шкода грошей. Але коли я почала це робити, це буквально тих $25 для входу на якісь експо, подивитися, як вони їдять, що вони їдять, які є люди, тому що тут на вулиці їх не видно. А от на таких подіях ви можете побачити, ви можете поспілкуватися, можете завести друзів. Ви як мінімум побачите, які вони в такому середовищі. Ось, і це дуже міняє життя, тому що коли ви бачите більше людей, ви розумієте, як вони тут живуть. Не тільки тих, з ким ви бачитесь кожен день на роботі, а й інших. І у вас трошки міняється погляд на Канаду, погляд, як тут жити, і взагалі життя стає цікавішим. Ось, такі короткі пункти, але якщо у вас є якісь питання, просто ставте їх в коментарі. Ось, якщо буде бажання, можете підписатися, я буду дуже вдячна. І взагалі гарного вам дня. Побачимось в наступних відео.